Найкраща прикмета – особлива розповідь Наталії Стоянової. Книга про сажотруса Берті Бачі – найвідомішого сажотруса міста. Саме він і надихнув на створення книги. Кожен рік я з Максимом Адаменкою, Беатою Столяренко, ми проводили різні мероприємства, пов'язані з цією культурною традицією. День народження сажотруса, ми проводили парад сажотрусів, я проводила конкурс малюнків вугілля. Героями розповіді стали Чорна кішка, Миколай та Берті Бачі, кожен з яких відіграє особливу роль та вносить щось своє. Інколи такі суєвір'я, які можуть бути привідом для зацькування, наприклад, да, можуть бути і в людському суспільстві. Так ось, маленьке чорне кошеня – це як символ того, що як можуть другі ображати когось. А сажотрус – теж як символ того, що є чорна робота. Але це добрі люди, які можуть допомогти. Миколай дарує справжню казку і дорослим, і малим. Тому в свою розповідь пані Наталія вирішила додати щось магічне та святкове. Символ і образ того, що є люди, які виконують мрію, і це запитання, що яку, чию мрію Миколай виконував, дарує подарунки дітям. Ось таке запитання у мене для читачів. Розповідь «Найкраща прикмета» Наталії Стоянової занурить вас в атмосферу справжньої зимової казки та подарує позитивний настрій.